Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та L-метилфолату. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і цікава статистика. Я з неї, власне, і почну цей ефірний блок. Так от, шановні, Російське Міністерство агресії, тобто Міноборони, як вони його називають, повідомляють, що за ніч їхні сили ППО знищили 121 безпілотник. Зокрема, 29 з них над Краснодарським краєм. Це є до чого? 121 – це те, про що заявляє Російське Міністерство агресії. Бачили зранку зведення від українського Генерального штабу. Так от, росіяни запустили по території України 100 безпілотників, з них 70 було знищено. Ну, тобто, по суті, якщо росіяни 121 збили, плюс бачимо те, що відбувається на Саратовському нафтопереробному заводі, а там горить, палає в кількох місцях, причому палає доволі сильно. Уже навіть є відео, де, значить, за розпорядженням директора цього нафтопереробного заводу з якихось матюгальників, пробачте, якихось ретрансляторів, динаміків, лунає наказ зупинити технологічні процеси, зупинити технологічні установки на Саратовському нафтопереробному комбінаті. Це цікава така історія. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, мінімум 121 летіло по російській території і всього сотня летіло по українській території. Якщо взяти, якусь невеличку ретроспективу буквально за останні 8 днів, то, по-перше, було атаковано 4 нафтопереробних заводи, але найцікавіше, і ми з вами це на цьому тижні вже говорили, якраз зараз підбиваємо підсумки цього тижня, було ще багато ударів по залізничних станціях, по залізничній логістиці, по тягових підстанціях, по електроенергії, а по суті це те, що веде з Алабуги, ближче до території України. По суті, воно якось так виглядає. Що ви думаєте про цю кампанію нафтопереробну плюс залізничну? Давайте не забувати, що і удар був нещодавно ще по Лабугі, по готовій продукції. Тому тут, в принципі, зменшення кількості застосованих дронів з боку Російської Федерації можна пов'язати безпосередньо із тим, що ми ще били і по інших місцях пуску цих дронів, тобто можна казати про те, що були знищені деякі склади. Тому, в принципі, тут поетапно вибивається логістика ворога і забезпечення можливості застосовувати безпосередньо ці ударні безпілотники, що нам іде на користь. Щодо кількості застосованих Україною дронів по території Російської Федерації, де зазначила Російська Федерація, що там понад 100 було застосовано, давайте зауважимо, що Росія завжди воює кількістю, вона завжди завишує деякі цифри для того, щоб показати своїм рабам, що вони буцімто якісно працюють по великої кількості засобів ураження, і лише там 1-3 попадання – це не так вже і погано. Тому, в принципі, тут я би сказав, що ми працюємо точково, якісно і малою кількістю дронів. І, власне, про транспортування. Дивіться, от напередодні вийшла стаття військового оглядача Кирила Данильченка. Так от, він якраз і пише і про удари по Алабузі, але найцікавіше, вибиті, власне, 11 станцій на тій гілці, яка веде до Приморсько-Ахтарська. Попри те, що шахед важить 240 кілограмів і його можна цілком транспортувати фурами, природно, що з Алабуги їх везуть залізницею, бо крила в них не знімаються, і щоб економити ресурс, простіше транспортувати сотні дронів по залізниці. Далі знищення ділянок електрифікації, перенаправлення сирої нафти з підбитих нафтопереробних заводах на зберігання або на експорт, і удари по ланцюжку виробництва. Завод «Прогрес» у Чебоксарах, це електроніка, в тому числі «Комета», антенна решітка. Далі дослідний інститут прикладної хімії в Сергієвому Посаді, термобаричні бойові частини. І цілком можливо, що навіть десятком лютих одночасно повністю зупинити виробництво
неможливо, але пригальмувати доставку якихось комплектуючих до уже фінальної збірки, а відповідно і запуску по нас, ну, в принципі, цілком реалістично. Як ви оці можливості можете проаналізувати? Ви знаєте, ці можливості були оприлюднені безпосередньо Лукашенко під час зустрічі, котрий зазначив, що Путін хоче перемир'я в повітрі. От, в принципі, оці удари показують, чому він хоче перемир'я в повітрі. Тому що він розуміє, що якщо і далі ми будемо працювати по Росії, то Росія може втрачати суттєві потужності щодо виробництва не тільки безпілотників ударних, які вони активно зараз використовують. Тут слушно було би зауважити, що Росія зараз прагне робити комбіновані атаки, тобто, точніше, вона вже намагається робити комбіновані атаки за рахунок поєднання реактивних і нереактивних ударних безпілотників. Тобто раніше вона використовувала безпілотники або балістичні, або крилаті ракети. Зараз їй достатньо використовувати дешевий засіб. Це безпілотники або на реактивній тязі, або безпілотники також і на ДВС. Знову таки, давайте зауважимо. Зараз іде активне розгортання засобів пунктів запуску. Донецький аеропорт, Керч. Я думаю, що і Луганськ вони теж захочуть відновити для запуску шахедів. Але тут треба зрозуміти, що це основний напрямок пов'язаний з тим, що Росія за останній час випробовувала шахеди з можливістю керування, тобто на 150 кілометрів вони можуть іми керувати вже. І тут, скоріш за все, з урахуванням ризиків застосування авіації для закидання нас керованими бомбами для короткого часу підльоту і для керування цими шахедами Росія може використовувати їх замість вже керованих авіабомб. Тобто ми кажемо про те, що бити вже безпосередньо по фронтовій лінії, вздовж всього бойового зіткнення. Для того, щоб те, що вони робили, в принципі, керованими авіабомбами. Тому тут, в принципі, є про що думати, і є чому займатися саме протидією, саме виробництву шахедів, тому що це є основним інструментом наразі тероризування України. Добре, ну і тепер про ще одну цікаву історію. Це якраз про систему протиповітряної оборони Росії. Воїни підрозділу «Примари» Головного управління розвідки знищили радіолокаційну станцію РЛС-98Л6 «Єнісей». І це якраз РЛС до комплексу С-500. Ну, вона також може працювати з С-400. І, власне, от робота по системах протиповітряної оборони і відкривання якихось коридорів для добрих дронів, мені здається, це ще одна частина у такої точкової роботи, тому що якщо одну РЛС знищити, то пускова сама без радіолокаційної станції стріляти не буде. Воно ж так приблизно виглядає? Безумовно, треба зауважити, що РЛС – це очі системи, які бачать повітряну ціль, можуть її захопити і передавати точну координату цілі. Тим паче, що якщо ми кажемо про РЛС «Єнісей», яка стоїть на С-500, то там активна фазова решітка, тобто це доволі дороговартісне і якісне технологічне рішення. Насправді у росіян не дуже багато таких систем, і тут це така доволі цікава ціль. Я думаю, що там певні чиновники в погонах полетять за те, що була втрата такої цілі, тому що це є технологічно цікавим інструментом. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що ми активно вибиваємо системи протиповітряної оборони на тимчасово окупованому Криму. І це є одним із важливих напрямків, коли ми кажемо про те, що нам треба працювати по території Російської Федерації, тому що нам треба пролітати все ж таки частину Криму. І знов таки давайте зауважимо, що ця система С-500 ще може виявляти балістичні ракети. А ворог розуміє і бачить, як ми активно рухаємося в безпілотниках, розуміє, що час, коли будуть використовуватися українські балістичні ракети, дуже скоро буде вже реалізовано. Власне, тепер переходимо до нафтопереробки. Я ж наведу статистику. 2 серпня 2 нафтопереробних заводи, 7-го ще один, сьогодні зранку оцей Саратовський. Так от, деякі російські воєнкори і ультрапатріоти почали розказувати, що це спеціальний такий план, щоб цілеспрямовано залишити Росію без палива і змусити до припинення вогню. І російський генштаб навмисно пропускає
запускає атаки, щоб був аргумент припинити бойові дії. І зараз дуже багато відео, де, ну і от сьогоднішнє, зокрема ранкове, де на адресу ППО російського легендарного і слава Росії, ну, вони там вимовляються через десяток матюків, і якось вони так, а де ППО, а де ППО, а де ППО? Ну, чи можемо ми розуміти, що росіяни зараз навіть свою основне джерело отримання доходів, нафтові заводи, нафтопереробні заводи, ну, просто не здатні захистити? Чи як ви це бачите? Що за історія про, значить, спеціально не збивають, щоб, значить, укласти перемир'я? Ну, знов-таки, лізти в голову росіянам і це забруднитися, але знов-таки давайте заважимо, що якщо ми кажемо про взагалі систему протиповітряної оборони Російської Федерації, то на початок повномасштабного вторгнення Росія могла захистити лише 40% своїх стратегічних об'єктів. Знов-таки, ми кажемо про захистити від класичних систем ураження, тобто це крилаті ракети, балістичні ракети або це класична авіація. Якщо ми кажемо про безпілотники, маловисотне, малорозмірне, малошвидкісне, то тут у Росії є серйозна проблема. Тому що давайте пригадаємо те, що вони роблять зараз навколо Москви. Вони продовжують будувати металеві вежі. Про що це каже? Про те, що система «Панцир» не показала свою ефективність у якості протидії безпілотникам. Тому вони вимушені її підіймати вище кромки дерев для того, щоб покращити систему детекції, виявлення і покращити можливості щодо застосування засобів перехоплення. Чи це правильне рішення? Ну, це рішення, як то кажуть, прикрутити скотчем фонарик для того, щоб не відвалився. Тобто воно, в принципі, буде працювати, але не гарантовано якісно. Знов-таки, давайте уявимо, що середній час перезаряджання «Панциря» – це від 20 до 60 хвилин. І уявіть собі, що ці вежі там 6-метрові, чи скільки там вони по висоті. І от військові повинні будуть підіймати, в який принцип підіймати всі ці ракети, всі ці набої для того, щоб перезарядити «Панцир». Тому, в принципі, я би сказав би, що тут більше систем протиповітряної оборони було утилізовано в Криму або на території тимчасово окупованої України, але при цьому ворог не жаліє їх, він активно насичує лінію бойового зіткнення. Ми це бачимо, тому що ми досі не можемо працювати активно нашою авіацією при фронтовій лінії якісно, постійно під загрозою з боку росіян. Більша частина направлена в Московську і Ленінградську область, тому що вони теж потерпають від наших безпілотників. Тому, звісно, що на нафтопереробні заводи не вистачає, і тому пропонують ставити сітки або якийсь кінетичний захист. Тому, в принципі, зрозуміло, що вони будуть і далі втрачати це, і тут вже хочеться побажати їм, щоб у них скоріше закінчилися ці нафтозаводи. Ну, цікаво було би. Слухайте, ще одна конспірологія дуже цікава. Значить, вони намагаються переконати власне населення, що українські далекобійні дрони – це не те, що летить з України і їх нібито пропускає російська ППО. А це дрони, які запускають з тисяч автівок, які знаходяться поблизу від цілей ураження. Ну, таке велике, що сьогодні летіло по Саратову, ну... Я геть не експерт у тому, що це за літальний апарат, але воно схоже або на лютий, або на лютий. Ну, мені так здалося, принаймні з того відео, що було помітно. Можливо, бобер. Да? Але що за історія, що це, значить, всередині Росії хтось запускає дрони і, відповідно, їх не можуть перехопити, тому що це з самої Росії запускають. Наші можливості дозволяють нам працювати на глибину 3000 кілометрів, тому і нести корисне навантаження близько 150 кілограмів. Тому я би сказав би, що тут спроба знов-таки виправдати свою беззублість, не переплутати з депутатом, головне. Тому тут я би сказав би, що це більше про те, що вони виправдовують свою обмеженість дій, ніж і намагаються показати все ж таки Україна не спроможна щось робити якісно. Тому що всі знають, і весь світ знає, що далекобійне озброєння Україні не надається, і ми використовуємо власні розробки. Ну, це власні розробки. А, власне, ви вже згадали навіть оцю історію, про яку говорив і Лукашенко, і зараз знову виходить це в новинних стрічках у різних західних медіа, починати з перемир'я на морі і в повітрі. Ви як оцінюєте, наскільки це може бути прийнятним і
вигідним для України, тому що в морі теж цікаві речі відбуваються. Да? От напередодні затонув якийсь дуже новітній російський буксир, причому на Балтійському флоті, і прямо біля причальної стінки щось з ним таке трапилося. Чорне море, Чорноморську флотилію від українських берегів, по суті, відігнали. Авіаційне перемир'я, так, прифронтові населені пункти страждають від російських кабів. Щодня бачимо запуски шахедів і інших різних дронів, які Росія запускає по українській території, але тут, ми, здається, виходимо вже ледь не на паритет. Оця переговорна позиція, переговорний пунктик про те, що тільки перемир'я у повітрі і на морі. Як ви це оцінюєте? Давайте почнемо з того, що перемир'я в повітрі не стосується лінії бойового зіткнення, тому що якщо знов-таки цитувати великого Бульбаша Лукашенка, то він зазначив, що не удари по тилових містах. Тому тут більше стосується безпосередньо ударів по критичній інфраструктурі, по цивільному населенню. І знов-таки давайте повернемося до того, що в принципі ми б'ємо точково по важливих об'єктах, для нас важливих об'єктах, для того, щоб припинити можливість виробництва зброї або там, наприклад, забезпечення нафтовими продуктами. Тому тут знов таки повторюсь, це вигідно лише Російській Федерації, тому що якщо казати про Україну, то ми вже можна сказати, що отримали паритет в повітряному просторі за рахунок використання безпілотників, тому що ми літаємо і до Лабуги, до Пітера, і до Москви, Ленинградська область. Давайте пригадаємо, 2 доби Московська і Ленинградська область знаходилась без авіасполучення, тому що працювали наші дрони. Тому тут, в принципі, це більше вигодно Російської Федерації. Для нас щодо морського перемир'я теж розуміємо, що, вибачте, ми утримували морський коридор, зерновий коридор без участі активної участі наших західних партнерів. Тобто ми спромоглися самостійно вирішити це питання і тримати під контролем його. Тобто Росію відігнали в її порти, навіть відігнали частково з Криму. Тому, в принципі, я би сказав, що тут більше вигодно Російської Федерації. Зрозуміло, що з боку Російської Федерації не буде перемир'я у вигляді повітряних ударів, там, наприклад, лише по стратегічних об'єктах, тому що Росія воює як терорист, і вона воює безпосередньо з цивільним населенням. Давайте пригадаємо удари FPV-дронами при фронтовій прикордонній зоні, Сумщина, нещодавно Запоріжжя, по цивільному автобусу влучили. Тому тут, в принципі, я би сказав, що вірити росіянам не треба. Треба і далі запускати велику кількість ударних безпілотників по території Російської Федерації, вибивати логістику, бити по складах з озброєнням, літати навколо аеродромів для того, щоб зривати можливість використання цивільної авіації. А, власне, про аеродроми. Напередодні, після певної паузи знову оголошував план «Кавьор». До речі, сьогодні в Саратовському аеропорті теж був план «Кавьор», тому що туди поруч щось прилетіло. Наскільки ці речі мають накопичувальний ефект? Тому що коли там по 2,5 доби стояли всі столичні і пітерські аеропорти, оце їм нормально так допекло. Зараз це такі точкові історії. Чи ви вважаєте, що їх можна буде розширювати? Знову таки, давайте зауважимо, що я не вірю в якісь економічні проблеми авіакомпаній російських, тому що вони вже 4-й рік знаходяться під неможливістю ремонтувати свої літаки. Вони якось ремонтують і якось на свій ризик літають. Але мені більше подобається те, що росіяни починають розуміти, що цар вже поганий. І тут проблема не в тому, що, як пояснити, проблема не в тому, що росіяни, наприклад, почнуть казати, що не треба було починати війну. Вони будуть впевнені, що їм продовжувати треба війну, але саме цікаве те, що вони вже не вірять у владу, тобто вони розуміють, що погане ППО і до, наприклад, початку так званого СВО в лапках дрони по території Російської Федерації не летіли. А що буде далі, коли це буде все продовжуватися? І тут більше про поганого царя, ніж про те, що, наприклад, якісь інші розуміння неправильних дій з боку Російської Федерації. Але це все одно може призвести до певних змін в керуванні Російської Федерації.
Добре, ну і про українську новинку в системах протиповітряної оборони. Їх назвали кукурузниками, хоча ні, це не кукурузники, тому що інший тип літака, але менше з тим. В Україні почали застосовувати легкомоторні літаки, до яких прикріпили пілони для ракет малої дальності повітря-повітря, ну і вони, відповідно, мають працювати по російських, цих самих шахедах, геранях та і таке інше. Ракети повітря-повітря на маленькі, одномоторні, спортивні, по суті, чи розважальні літаки. Як ви це бачите? Чи це паліатив, чи це тимчасове рішення? Що ви про це думаєте? То є одним із елементів протиповітряної оборони, який може використовуватися в денний час доби. Тому що, знов таки, давайте зважимо, що це є не військовий літак, він є переобладнаний, але він не має певних елементів засобів радіолокації і інших інструментів. Знов таки, дуже приємно, що під крилом знаходиться ракета Р-73, яка була модифікована в Україні і отримала значно більших якісних можливостей. І тут насправді вони можуть використовуватися проти шахедів. Один літак, дві ракети, тобто розуміємо, що два борта, два шахеда, вони можуть цими ракетами знищити. Тому, в принципі, це є одним із елементів, то це не є повна ключова, яка може нас врятувати від шахедів, тому що вкотре буду казати про те, що треба використовувати розподілене перехоплення, почати треба з якісної детекції, знов-таки засобів радіолокації недостатньо. Ми використовуємо, на жаль, наші сили протиповітряної оборони, наші повітряні сили і сили оборони використовують все максимум можливе, що у них надано, і вони використовуються дуже якісно, тому що ми бачимо результативність. Але при цьому треба казати, що треба збільшувати системи детекції, покращувати їх, робити загальну систему виявлення, тобто для того, щоб кожен клаптик землі був покритий різноманітними датчиками або засобами радіолокації, які б дозволяли нам виявляти якісно повітряну ціль, тобто отримувати її висоту, і точну координату. Тоді нам буде легше будувати протидію. Тоді нам буде зрозуміло, що ми використовуємо. Чи мобільну вогневу групу, чи, наприклад, дрон-перехоплювач, чи цей літак, який може використовуватись, наприклад, з двома ракетами Р-73. Або вже на останній випадок наші F-16, які теж, або там Міг-29, які теж можуть працювати на висотах, наприклад, там понад 8 тисяч метрів. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що це є одним із елементів, це не є панацея від усіх шахедів, але комплексний підхід до протидії – це є найкращим рішенням, і інструментів протидії повинно бути набагато більше. Ну так, власне, серед інструментів протидії є також, напередодні я бачив, зокрема, фотографії одного з гелікоптерів Мі-24 фронтової авіації, а фронтова авіація належить до сухопутних сил. Так от, значить, на борту цього гелікоптера було намальовано 16 силуетів шахедів, чи герані, як їх уже іноді називають. Це означає, що і фронтова авіація до цього теж задіяна. Зрозуміло, дякую за те, що підключились до ефіру, дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Говорили, зокрема, і про ураження російської нафтопереробки і всілякої логістики. І зараз статистика виглядає так, статистика цієї ночі, що росіяни запустили по Україні менше дронів, ніж українці по росіянах. Будемо стежити далі. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.